Попри запевнення чиновників у тому, що гідронамивні роботи на Дніпрі припинені, ці зимснаряди біля Українки продовжують свою роботу. Їхні працівники кажуть, що потрібно намити ще не менше 200 тисяч кубометрів піску для створення штучних берегів. У серпні Державне управління екології та природних ресурсів Київської області опломбувало всі зимснаряди на Дніпрі біля селища Козин. Громадськість переконали у тому, що гідронамив припинено. Та як виявилося, ці два зимснаряди ніхто не зупиняв. Їхнім працівникам просто ще з весни не платять гроші. Ще з весни всього, самої весни не отримали 500 рублей. Да, і більше не дають. І вони хочуть забастовку робити, але не знаю, як воно буде. Тим часом чиновники звинувачують одне одного у небажанні вирішити проблему незаконної забудови Конча-Заспи. У Державному управлінні екології та природних ресурсів області кажуть, що не мають достатньо повноважень для наведення порядку. Ми скажімо, можемо опломбувати, так? А що більше? Оштрафувати, скажімо, там керівника зимснаряду чи таке інше. А на тому наші функції фактично обмежені. Прокуратура, зрештою є місцева влада, яка має свої важелі. І, до речі, в нас претензії до місцевої влади виникає дуже часто, тому що вона нібито відсторонюється від вирішення питань. В Обухівській райадміністрації вважають, що потрібно провести повну перевірку виданих документів на земельні ділянки. Тоді можна буде чітко визначити, які території в районі видали незаконно. Та сприяння з боку Державної земельної комісії та місцевої прокуратури у цьому питанні немає. У нас сьогодні 3 справи ми підготували і передали в прокуратуру. За ці 4 місяці, що я працюю, прокурор постійно хворіє. То його проблеми якісь там бізнесові, він хворіє. То та фамілія, яку ми йому вказали у нашій справі, знову ж його приводить до того, що він починав хворіти. У прокуратурі Київської області заперечують свою бездіяльність і кажуть, що до суду вже направлено 18 цивільних позовів про повернення земельних ділянок. Але про кримінальні справи проти чиновників Обухівського району нічого не відомо. Тим часом біля земснарядів, що намивають пісок, просто у воді стоять палиці-позначки. На Обухівщині кажуть, що саме так Дніпро поділили між собою майбутні власники ділянок. Подейкують, що біля Українки незабаром орендують кілька островів. Часть островів вже передана в оренду на 49 лет, те, що ближе к Києву. Часть островов пытаются поднять вопрос о передаче в аренду те, что здесь в районе Украинки. Если так дальше будет продолжаться, то наши дети Днепр, настоящий Днепр, смогут увидеть только на картинках и на фотографиях. Если будет создан на этих площадях государственный заказник, тогда никто не сможет здесь строиться. Приватні котеджі побудовані на гідротехнічних спорудах, що заборонено законом. Але довести незаконність можна тільки через суд, що ускладнює справу. Богдан Гдаль, Леонід Леонідов, Рустам Ходжеїв, 5 хвилин.